Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди. Саме з цих відомих кожному українцю рядків Володимира Сосюри розпочалася наша зустріч з Сергієм Анастасійовичем Гальченком, відомим вченим літературознавцем, заступником директора Інституту літератури імені Шевченка з наукової та видавничої діяльності, кандидатом філологічних наук, заслуженим працівником культури України, лауреатом багатьох премій, в тому числі і премії Володимира Сосюри. Творчість видатного поета-лірика і мужнього громадянина Володимира Сосюри, справжнього борця, який здобував незалежність України разом із військом Симона Петлюри, впродовж багатьох десятиліть була маловідомою навіть для фахівців, адже значна частина його віршів і поем переховувалася у сховищах державних архівів і спецхранах відповідних служб, а інші піддавалися редагуванням і переробкам на догоду ідейним вимогам комуністичної влади. І сьогодні Сергій Анастасійович допоможе нам відкрити невідомі сторінки біографії Сосюри і безпосередньо історію написання і виходу з друку знаменитого патріотичного вірша «Любіть Україну». 1944 рік, Сергію Анастасійовичу, 80 років тому, така кругла дата, яка поєднується ще й буремними подіями в нашій країні, як тоді, так і зараз, а ще народженням твору, який, мабуть, буде актуальним завжди для всіх українців, а не тільки для Володимира Сосюри. От хотілося, щоб ви розказали про саме оце народження цього шедевру, який сьогодні нас надихає любити свою Україну. «Любіть Україну» – це вірш Володимира Сосюри, справді було написано у травні 1944 році в Києві. Його одразу опублікувала газета «Київська правда» і «Література і мистецтво», і він став одразу популярним, але він з'явився не на рівному місці – не в мирний час, а ще кілька років перед тим, коли ж Сосюра був чи то в евакуації в Уфі, чи в Москві, де перебував тодішній уряд Української РСР. І він якось почув від одної дами, як я соскучилась за українським салом. А професор Кобилецький, який був поруч із Сосюрою, каже, а за українським народом ви не зіскучились? «Мені хорошо там, де хорошо». От. І потім інші події. Уже в 44-му році знімалися шапки, чи, тобто девізи на деяких українських газетах. От, наприклад, «Слово рідне, мова рідна, хто вас забуває, той у рудях не серденько, але ж камінь має». Це із Сидора Воробкевича. Із дитячої газети був знятий цей лозунг. І ще й деякі інші речі. Ще, наприклад, перебуваючи в Москві ще в 42-му році, Сосюра пішов до голови Верховної Ради України Гричухи, який говорив із ним російською мовою. Це надзвичайно обурило Сосюру. Він навіть написав йому листа. Я друкував цей лист. Що ви... Він пише, ви не гречуха, ви ж гречка, але як ви можете говорити? От, до речі, я вас переб'ю, як тут саме лист такий. Ви по-українськи не говорите, ви вважаєте це нижчим свого високого державного достоїнства. Хоча прізвище у вас українське, гречуха, а по суті гречка. Коли був у вас на прийомі і почав говорити нашою рідною мовою, то ви, немов би, облили мене цебром крижаної води, відповівши мені по-російськи. Я перейшов теж на російську мову, зрозумівши, з ким маю справу. Я не малорос, а українець. І у мене є національна гордість, а у вас її немає. Ну, тут можна цитувати дуже багато, і все воно... І от українця, не стопроцентно українця Сосюр, бо в нього текла і циганська, і угорська, і інша кров. І французька там є, кажуть. І французька по батькові, по материнській лінії. Але він був стопроцентним українцем.
От, і він неодноразово в своєму житті вибухав просто своєю українськістю. Там, де всі мовчали, він говорив. І от він написав цей вірш і присвятив його Юрію Кобилецькому. І колись почалося побиття Сосюри через 7 років, у 1951 році, то заодно і побили і Кобилецького, його зняли з завідування кафедри української літератури в Київському університеті. Але вірш надзвичайно ж патріотичний, лірично-патріотичний. Я навіть свого часу носився з думкою, чи не зробити деякі строфи гімном України. Якось воно ще не вмерла Україна, а тут «любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води», ну і так далі. Чи... Але пройшло кілька років, і коли виходила збірка в 47-му році «Щоб сади шуміли», там уже у третій строфі «Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами» було замінено на інші рядки. А, до речі, ще потрібно сказати, що збірка, в якій вийшов цей вірш, вона була відзначена Сталінською премією. Давайте по порядку. 47-й рік «Без неї ніщо, як порох і дим» було знято і замінено. «Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками». Ну і деякі інші правки відбулися. До речі, у книгозбірній Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, де я працюю і дотепер, є примірник збірки 47-го року, і на двох сторінках цей вірш, але ці сторінки склеєні. І в змісті затушовано, що цей вірш «Любіть України». А тепер, через рік, коли Сосюрі виповнювалося 50 років, йому присудили сталінську премію. От, бо вже була представлена збірка, де не було «Без неї ніщо ми, як порох і дим». Ну, але через кілька років взагалі відбулася найстрашніша у житті Сосюри подія. От, після урочисто помпезної декади української літератури і мистецтва в Москві в 51-му році, влітку, раптом 2 липня у газеті «Правда», центральна газета «Правда», партійна, з'являється передова стаття «Об ідеологічних ізвращеннях в літературі». Я цитую завжди мову оригіналу, не перекладаючи, бо її друкувалося і в перекладі, але там перекручення, ну перекручення – це не ізвращення. Де Сосюру названо, порівняно із тим, що з найстрашнішими ворогами українського народу – Петлюра, Бандера і так далі. І по всій Україні і по всьому Союзу йшло засудження цього вірша. Да, до речі, там був такий момент, що навіть у концтаборах. Так, це мені розповідав Іван Драч, якому розповідав Олександр Ковінька, який був у концтаборі, письменник, гуморист. Його викликав начальник табору, як він називає, генерал, от, і став розпитувати про Сосюру. А Ковінька ж був знайомий з ним ще з 20-го року, з Одеси, вони дружили. От, і Ковінька розказав те найкраще, що можна сказати про цього видатного поета-лірика, що в кінці цей генерал сказав: «Ну так любіть Україну». От, і таке, ще й було і таке, не засудження вже. А всюди у Києві відбувалися пленумі спілки письменників, де виступали із страшенними погромними виступами, особливо Корнійчук. І молодий Андрій Малишко виступив, на жаль. Хоча він, як ви, напевно, знаєте, вже покаявся і у своїй прощальній промові на похороні Сосюри віддав належне, оцінив Сосюру. І ця промова була, врешті-решт, коли він виступав на похороні, то були посередині виступу виключені мікрофони.
І це збереглося тільки в записах в архівах КДБ. Ну, це окрема тема. Да. Але ще ж, Сергію Анастасійовичу, потрібно сказати, що дякуючи вам, що вам попав от той текст, перший текст Володимира Сосюри, ми тепер можемо читати цей твір в оригіналі. Я вчений архівіст, текстолог, працівник з архівами. Уже понад 50 років я працюю виключно з оригіналами, з рукописами. Чи то Сковорода, чи Іван Величковський, 17 століття, кінець, чи Шевченко, Франко, Леся Українка. От, я провів повну, як кажуть, відновлення текстів Павла Тичини, геніального поета 20 століття. І тому, коли я ще в давні роки, ще в 73-му році, доторкнувся до поезії Сосюри, до оригіналів, до його рукописів, я побачив, що це все зовсім не так. Ну, наприклад, коли в 73-му році я йшов до Марії Гаврилини Сосюри, до його вдови, одержувати архів, вона передавала на державне зберігання до архіву Музею літератури і мистецтва. Я вивчив, я знав на пам'ять ліричні поеми, ці перлини «Коли потяг удаль загуркоче, пригадається знову мені, дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки, жоржини, сумні», ну і так далі. А я вивчив на пам'ять вірш. І пішов я тоді до Петлюри, бо у мене штанів не було. От, ну і так далі. І Марії Гаврилівні кажу, я знаю, я люблю Сосюру, його лірику, і цей вірш. І пішов я до Петлюри, вона каже, Сереженька, у Володимира Миколайовича було не те. У нього було. І пішов я тоді до Петлюри, як громами в степах загуло. Скільки нас отаких попід мури, від червоної кулі лягло. Ну і ще багато. Зовсім інший текст. Так само, як ми в школі вивчали баладу «Комсомолець». Первісний текст «Я комсомолець, стріляй». Це зовсім не той текст. От, бій одлунав, і червоні знамена затріпотіли на станції знов. І до юрби полонених сам комісар підійшов. Є гайдамаки між вами, я знаю, жалко розстрілювати всіх. Гляньте навколо і сонце, і ниви, відповідь – сміх. Ну так пощади не буде нікому, вас не згадає замучений край. Вийшов один і сказав комісару, я гайдамака, стріляй. А чому гайдамака? Бо Сосюра служив у 3-му гайдамацькому полку війська Симона Петлюри. І в цьому ж полку, яким керував отаман Омелян Волох, земляк Сосюри, і Омелян Волох знав поезію Сосюри, яку він друкував у газеті «Український козак», і була видана у Проскурові, це теперішній Хмельницький, перша збірка Сосюри «Пісні крови», це 1918 рік, «Пісні крови», якої примірника я жодного досі не знайшов. На жаль, немає. Хоча гіпотетично я визначив, які саме вірші там могли бути по публікаціях у журналі, у газеті «Український козак». Ну, я думаю, тут варто, мабуть, згадати, ну, по суті, автобіографічний його твір «Третя рота», тому що от саме там ми можемо, ну, почерпнути хоч частинку того життя, через яке пройшов поет. Коли восени 1973 року я переніс із моїми колегами весь рукописний архів до Центрального державного архіву Музею літератури і мистецтва, і мені запропонували написати інформаційне повідомлення до журналу «Архіви України». І я був першим, по суті, прочитувачем, читачем, ще не дослідником оцієї рукописної спадщини Сосюри. Бо за мною вже стояли спецфондівські працівники, які пильнували, які проведуть чистку. Через 2 тижні прийшла завідувачка, каже, ну ти скоро вже завершишся. От. Я деякі вірші переписав. Я знав, що ні поема Мазепа. Я ще читав роман «Третя рота», але трилогію, бо це видана одна книжка, а була трилогія. З рукопису я читав. І в цій одній книжці, яку я кілька разів видавав, це скорочений варіант. От де поділася ота трилогія, я й досі не можу знайти слідів. Але я знаю навіть почерк
колір паперу, чорнила. Я мав з дитинства феноменальну зорову пам'ять, і тому я згадую рядки, де Сосюра описував і перебування у божевільні на Соборовій дачі під Харковом. Ті фрагменти трилогії не всі увійшли до цієї книжки «Третя рукота», яку я друкував пізніше, аж у 1988 році. До речі, хотілося б, от бачите, наскільки ви перейнялися і доторкнулися до справжнього Сосюри, того, якого, ну, він, мабуть, і сам не міг себе показати, яким він був. Оті події біля пам'ятника Шевченка 1967 року. Тому що, ну, вас також тоді торкнулася державна рука, і ви побачили, яким чином реагували. Я зіпсував свою репутацію на все майбутнє життя за Радянського Союзу. Чому? Ну, я пішов перед вечором 22 травня 67 року до пам'ятника Шевченка. Це був день перепоховання Шевченка. От, там було безліч народу, немало було переодягнених людей, видно було, що це не студенти, не викладачі, це службісти, і міліція була, виступали люди молоді. І от один виступав, очевидно, студент, і він читав вірш Сосюри «Юнакові». Юнакові. Ну, і там текст такий, що «Любіть українську мову». Цей вірш написаний у 51-му році. Я пізніше... «О, мова рідна, їй гаряче віддав я серце недарма. Без мови рідної, юначе, і народу нашого так, нема». Але що в первісному варіанті, 51-му році, який Сосюра написав на Донбасі, коли він перебував, на рідному Донбасі, так перша строфа така: «Я від душі кричу всієї, нехай того пожре черва, хто мову матері своєї, як чорний зрадник, забував». От. І коли цей чоловік дочитував цей вірш, чоловік юнак якийсь, студент, до нього підійшли пару міліціонерів, і за ними ще там, і його скрутили і потягли з парку до Бобіка. Ну і почалася потасовка. І ще когось там скрутили, стягли, почалося та нерозбериха. Ну і організатори, Плахотнюк Микола Григорович, пізніше я дізнався, хто це такий, ми з ним подружили, це дисидент відомий. От. І ми зібралися там якась із сотня, може більше, може менше людей. Уже була пізня година, десь після 10-ї, вже 11-та вечора. І ми вирішили йти до ЦК Компартії, до Петра Юхимовича Шелеста, вимагати, щоб звільнили наших заарештованих друзів. Ну, по бульвару Шевченка, коли ми спускалися, тут уже перед Хрещатиком були пікети міліції. Ми дворами сюди, по Хрещатику, сюди перепинали нас, аж дійшли ми до теперішня вулиця Інститутська, от, щоб дійти нагору і повернути на Орджонікідзе, теперішня вулиця Банкова. Ну, Банкова була перекрита, ніхто нас сюди не пропустив. Ми дійшли десь по цій же теперішній Інститутській, там метрів 50, нас взяли в кільце, от, облава міліціонерів і цивільних людей, от, під'їхала машина, поливалка, таких водометів тоді ще не було, от, і під'їзд, там були ворота, в під'їзд були зачинені, от, і просили розійтися, а наші організатори вигукували, що звільніться, арештований, і тут під'їхала машина чорна, вийшов у білому костюмі старший чоловік, у вишиванці. Ну, кажуть, що це був Микола Харитонович Головченко, міністр внутрішніх справ. Не буду казати, бо я точно його тоді не знав. І домовилися з ним, що вийдіть до пам'ятника Шевченка, от, і туди привезуть ваших друзів. Ну, це вже була десь перша година чи друга ночі. От, справді, ми вже знову зібралися біля пам'ятника Шевченка і привезли наших друзів.
От, і ми пішли тоді по своїх гуртожитах. Я повернувся на Гоголівську, де був наш гуртожиток під інституту, десь вже 4-та година була. От, ну, але ясна річ, що і тих студентів, і тих викладачів повиключали з студентства, з роботи позвільняли. Була... Тобто все було під контролем. Так, під контролем. І вже наступного року, і наступні роки, 22 травня, там гриміла музика, і зорганізували таке свято «Київська весна». От. І я коли вже повернувся з війська, з радянської армії у 71-му чи в 72-му році, я пішов знову ж таки туди, то я бачив, гриміла музика, а за кожним кущем я побачив навіть наших пединститутських діячів профкому, парткому, що одному навіть, які впізнали мене, ну, коротше, це вже сцена, то вже для гумору, як я одному, вибачте, мені змушений був дати з-під руки дулю, який йшов за мною, йшов за мною по алеї. Оце Сосюра, тому що ще у 20-ті роки, ще Василь Блакитний був живий, а він помер у грудні 25-го року. І Шумський, нарком освіти, вони забороняли Сосюрі читати свої захалявні твори. От, до речі, хотіли знати, що ви сказали, з'явилося таке ну, поняття, скажімо так, так, захалявна поезія Сосюри. Ми звикли це відносити тільки до Тараса Григоровича. Так. А тут що це було за поезія? Вона взагалі існувала? Так, звичайно, існувала. Тому що у 24-му році Сосюра написав поему «Махно». Взагалі Сосюра і «Махно» – це тема зовсім ще мало розкрита. Бо він написав поему «Махно», яка не збереглася. Як розповідала мені Марія Гаврилівна, дружина, що рукопис поеми «Махно» вона в 31-му році однесла в ГПУ. Вона боялася життя свого Володічки. І Сосюра недрукований твір читав часто на своїх виступах. Очевидно, він щось читав із того раннього свого доробку тих віршів, що він друкував у газеті «Український козак». Оце це сумнівно, але ті заборонювачі, вони знали про той доробок Сосюри, про його захалявну творчість, так звану. І говорили, що захалявна творчість є і Миколи Хвильового, але це інше питання. От. І врешті-решт, коли Сосюра у 29-му році друкує перші 4 розділи поеми Мазепа, так, от, то після цього все, твір був тільки в ембріоні. Це початок був, але вже на нього напалася не тільки критика, а і саме така необґрунтована критика, от, що його запроторили в божевільню навіть. От, і такий український російськомовний поет Яков Городський писав, що «А почему Сосюра сошел с ума по-націоналістически, а не по-большевицьки?» Да, були такі, було такі розбірки. І от у тій божевільні, коли із того первісного варіанту трилогії «Третя рота» я довідався, що Сосюра питав професора, це був прізвище того професора. Професор Юдін. Юдін, але ще інший був професор. Так, ще був інший професор. От, коли робили там рентгенограму мозку і дослідження мозку, то Сосюра спитав, чи і справді у нього якісь порушення. То сказав, ви нормальна людина. А чого ж я тут? У Казані, в Казівці. Да. Каже, інструкції. І тоді, да, і тоді мені все стало ясно. І тоді стало. Та врешті-решт, коли в післявоєнний період його знову запроторили до божевільні, уже Павлівської лікарні в Києві, от, його це із спогадів Олександра Муратова, Олександра Муратова, сина поета Ігоря Муратова, такий режисер Олександр Муратов, він каже, що як він із батьком, поетом Ігорем Муратовим, пішли провідати Сосюру. То біля палати сидів у білому халаті чоловік, видно було з-під халату хромові чоботи і галіфе.
От. І коли Сосюра говорили з ним у палаті, то Сосюра зробив жест, що хоче передати якийсь зошит. То Ігор Муратов, як досвідчений, він в концтаборі був. Конспіратор. Конспіратор, так. Він оцей зошит узяв сину, за спину в штани засунув. І коли вони вийшли з палати, то їй обмацали батька і сина, але не додумалися у штанях нижче спини шукати зошит. І таким чином той зошит врятований, але я не знаю, де він. А ще була там одна жінка костелянською, і через неї Сосюра теж передав на волю один зошит. І вона розповідає, що вона жила на вулиці Жданова, це біля теперішньої поштової площі в Києві, згори теперішня вулиця. От, то з Гайдачного, то вона тільки приїхала додому, поклала цей зошит на стіл і почала переодягатися. Як тут подзвонив і зайшов чоловік і сказав, так де та тетрадь Сосюри? І забрав її теж. Так, ми бачимо, ну, до речі, запроторити в божевільню – це був один із способів прибрати неугодних тодішній влади. Так, оце і загальна творчість так. Володимира Сосюри. Коли я в 1998 році робив доповідь на сторіччя Сосюри у Київській філармонії. От, доповідь коротка, але вона була цікава для моїх працівників, для всіх. От, що мені сказав один академік, що ви зробили із Сосюри дисидента. Я кажу, дякую за підказку, бо справді Сосюра був дисидентом номер один. Якщо його не садили за грати у в'язницю, то він сидів у божевільнях. Раз. І друге, ні в кого з поетів того періоду, ні в кого не було стільки так званих антирадянських творів. От, до речі, хотілося, щоб ви трошки за них сказали. Ці твори, ну так би мовити, заборонені, які ні в якому разі при радянській владі не могли вийти з друку. Ну, оцей же перший варіант вірша Юнаков. «Я душі кричу всієї, нехай того пожере черва, хто мову матері своєї, як чорний зрадник забув». І це сама поема Мазепа. От, чи у 26-му році він вже надрукував у журналі «Червоний шлях» свої спогади з минулого, де описав оцю все своє перебування у війську Симона Петлюри. Він вже півтора року був козаком 3-го гайдамацького полку у війську УНР. От. І чи поема Махно, чи поема Мазепа, потім високопатріотичні вірші Сосюри, які він писав, і він ніколи їх недруковані вірші він читав і дарував своїм друзям. Ну, наприклад, у 27-му році в Одесі він написав «Ймовірний вступ до поеми Мазепа». «Навколо радості так мало, який у чорта днів бадьор, коли ми крила поламали у леті марному дозор, і гнів, і муку неозору співає в ці дні журби, коли лакеї йдуть у гору і мовчать раби. Ходою гнівною блукаю, в своїм краю чужинцем я, пожаром очі заливає мені трагедія твоя, сліпі, обдурений, забитий, невже не встать тобі од ран? Москві та Речі Посполиті, коли ж бурну тебе Богдан, а потім хтів тебе Мазепа, тобі Мазепа од серця щирого добра. Його ж ти зрадила, і степом пішла рабинею Петра». Це ймовірний ступ до поеми Мазепа, якого він не друкував біля тих чотирьох частин, надрукованих у 29-му році. І він повертався післявоєнний час, він повернувся і до поеми «Махно». Поема «Махно» я її розшукував по всій Україні і навіть знайшов того учителя в Прилуках, от, який зробив список свого часу на Дніпропетровщині. От, але він віддав цей список Сосюрі. Ну, це кожний твір має свою історію. От. І коли, наприклад, щодо цих захалявних заборонених творів, то
Поема Мазепа теж поширювалася, коли він вже наприкінці 50-х років повернувся до завершення і роману «Третя рота», переробив його на одну частину і запропонував друкувати в газеті «Молодь України», яка була після першої публікації заборонена. От. А коли дивишся на рукопис Сосюри, зошит я такий заголовок «Махно». От. А далі і починається так. «От гуркотіло вже давно, ти знов стоїш переді мною, в поему просишся, Махно. Ти просиш зір твій, наче жало, поему написати нову, бо перша давно пропала в сумних архівах ГПУ». Це він натякає на те, що Марія Григорівна в 31-му році віднесла в ГПУ, здала цей рукопис цієї поеми. І пишучи далі, оцю, відновлюючи ніби поему «Махно», він написав поему «Розстріляне безсмертя». І ми маємо тільки з поеми «Махно». Я знайшов у домашньому архіві Юрія Смолича у сейфі 16 чотирирядкових строф, написано червоним чорнилом, у 24-му році. Це оригінал рукопису Володимира Сосюри. А, до речі, от хотілося б, щоб ви сказали, тому що, ну, звичайно, наша зустріч – це малесенька краплинка із того, що можна говорити про Сосюру. За самі архіви Сосюри, наскільки, ну, що в них? Як до них можна доторкнутися і яким чином вони вже виходять тоді на загал? Ну, це дуже драматична історія, трагічна в багатьох випадках, бо ж, як я довідався пізніше, мені ще полковник Попик, керівник прес-центру КДБ УРСР, говорив, що бачив у 70-х роках в архівах КДБ оригінал рукописів Сосюри. Але потім мені видали довідку, усну, правда, що оцю справу формуляр на Сосюру знищили в 1980 році. От. Свій первісний архів Сосюра передав ще в 20-х роках до Інституту Тараса Шевченка в Харкові, який, на жаль, не зберігся. От. З довоєнного архіву збереглося дуже мало. От, дуже мало. А уже воєнний, післявоєнний архів, він зберігся. От, і вийшла така, чому у 73-му році родина Сосюри, Марія Гаврилівна і син Володимир Володимирович змушені були передати архів Сосюри в архів-музей, на державне зберігання. Чому? Тому що пішла гуляти така легенда, що Марія Гаврилівна хоче продати поему Мазепа і інші твори за кордон. Зокрема, було названо прізвище одного професора із Чехословаччини, Михайла Мольнара, от, який обіцяв надрукувати їх в закордонній пресі. Ну і Марія Гаврилівна, вона дуже була такою нестримною, емоційною, екзальтованою, і вона могла читати і непубліковані вірші Сосюри. Зокрема, мені вона читала ці чотири рядки: «О нація моя роздерта і розбита на табори, ворожі і чужі, у кров твої мочив жидівський кінь копита і настромив на леза, на ножі». Каже, це ото коло Каганович приїхав мучить Україн, то це Володічка написав оце цей вірш, от, цей чотирирядковий вірш. І тому в архіві зберігається переважно те післявоєнного періоду. І коли Марія Гаврилівна передавала цей архів, вона не передала один примірник поеми Мазепа, один примірник третьої роти і один примірник рукопису, машинопису «Розстріляне безсмертя». І після того, як я в 73-му році подивився, там восени, якийсь це майже місяць, я вивчав цей архів, за мною йшли спецслужби, які перечистили, і все оте українське патріотичне, вони опинилися в спецфонді, засекреченими.
І коли мені я багато розповідав моїм близьким друзям Станіславу Тельнюку про Сосюру, про Петлюру, про його те, що я знав, то мені Станіслав Тельнюк казав: «Сережа, напиши біографічний роман про Сосюру. Знаєш, що? Не варто писати. Я не напишу такого роману, який написав сам Сосюра. Треба просто надрукувати його третю роту». І якось Станіслав каже: «Сергій, іди в гості, дзвони, іди до Марії Гаврилівни. Чого? Вона тобі передасть оці матеріали». І справді син Володимир Володимирович і Марія Гаврилівна передали третю роту машинопис, передали «Розстріляне безсмертя» і «Мазепу». От. Те, що лежало в спецхрані в архіві музею, а я вже надрукував окремо у журналі «Київ», дві подачі було третьої роти, поема «Розстріляне безсмертя», її частково надрукував в журнал «Вітчизна». Не повністю, Яворівський побоявся повністю друкувати, те, що йшлося про Кагановича, він вилучив. А за поему «Мазепу» йшла велика боротьба. Яка? Ну, навіть керівники спілки письменників України були проти друкування цієї поеми. Павло Загребельний і Дмитро Павличко. От, треба було якусь такий паровоз, передмову. Бо моя передмова дослідника, сосурознавця, історика літератури, вона не підходила, титул не підходив. І тому виникла ідея замовити передмову Юрію Яковичу Барабашу, відомому московському вченому. Він був і редактором, і, ну, коротше кажучи, перебував весь час на висоті там, але це справжній такий вчений і український патріот. І він написав передмову, і вже, так сказати, українські і чиновники згодилися, змушені були, щоб надрукувати аж у 88-му році поему «Мазепа». Але це її два варіанти існувало, бо коли я друкував, це була моя публікація спільно з Володимиром Володимировичем Сосюрою, бо коли вже розкрили ті архіви, то у тих архівах був другий варіант. Коротший варіант поеми «Мазепа», де вже не було тих поклонів на адресу Росії, там таке і те. От, ну, коротше кажучи, оце архів Сосюри. Саме архіви дозволили мені і друкувати найточніші тексти Тараса Шевченка, і Олеся Гончара, і Сосюри, і особливо Тичини, бо це рукопис – це перше джерело. І навіть перша публікація, вона іноді могла бути дещо змінена чи редактором, ну, чи царською, чи радянською цензурою. Існувала така цензура за радянського часу. Ну, навіть «Лірична перлина», яку я читав, як кажуть, захоплював серця дівчат у студентські роки, коли потяг удаль загуркоче. От, там була пропущена одна строфа передостання. «Вже до серця доходить отрута, мов старому колишнього жаль. Путь моя у каміння закута, і на кожному розі печаль. Ночі ти та гітара Жоржини може сняться тепер і тобі, сині очі моєї дружини, а у тебе були голубі». А ця попередня строфа була пропущена. В першій публікації вона була. То я поновив це, тобто автентичний текст. Тому коли я почув, що навіть у Верховній Раді під час відкриття сесії, десь на початку ще незалежності, голосом Ніли Крюкової озвучено вірш «Любіть України», де звучало: «Між братнім народом, мов садом рясним, сіяє воно над віками». Ну, це ж нонсенс. Я вже ж опублікував, репродукував первісний варіант. Ну, навіть Україну. На сьогодні, на превеликий жаль, не всі знають оцей перше джерело цього твору, те, як воно було написано серцем і душею самого. Тому що треба знати першого джерела. Ось оця книжка «Володимир Сосюра»,
«Митці на прицілі». Це унікальна книжка. Я її підготував, видав видавництво «Фоліо». Тут починається вона віршем «Любіть Україну». І це ж видавництво «Фоліо» видає маленьку книжечку, метелик, патріотичні вірші Сосюри і Симоненка. І друкують не за тим варіантом книжки Сосюри, яку вона видає. Вони друкують інші, за іншим текстом, де між братніх народом і садом лясним. Тобто треба знати тексти. Чи... Треба знати текст. Ну, до речі, Сергій Анастасійович, ви сказали, що була така пропозиція вам написати біографію, ви відмовилися, але ж у вас є дослідження, і от є стаття «Останні дні земного життя Сосюри. Історія хвороб і смерті у санаторії Конча-Заспа 8 січня». Я ж знаюся, що я кілька років тому підписав угоду з парламентським видавництвом на видання монографії про Сосюру. На жаль, ковід, а потім війна призупинили цю роботу. Я мрію, я не завершив її. От. А останні дні земного життя, бачите, Сосюра переніс кілька інфарктів і мав проблеми зі здоров'ям. От, і він помер у санаторії Конча-Заспа 8 січня 1965 року. І я чисто випадково, не я, а для мене відшукали історію хвороби і смерті Володимира Сосюри. Як це сталося? От, Олексій Прокопович Довгий якось розповів мені, що він був як головний редактор видавництва «Дніпро», редактором збірки Ліни Костенко «Зоряний інтеграл». Уже була верстка, от, а потім вона верстку Ліна Васильівна вичитала і вже, так сказати, треба було пускати в тираж. От. Але тут з ЦК поступила вказівка зняти з видання і немає, не повинно бути цієї збірки. То Олексій Прокопович цю збірку оригінал верстки справ Ліни Костенка не здав в архів, а він її приховав, показав згодом Григорію Кочуру, ну, своїм друзям. От, і вони навіть скопіювали і видали за кордоном цю збірочку Ліни Костенко. От, а він віддав, боячись того, що у нього... У Гливасі спалили дачу, де була бібліотека його. Він віддав цей оригінал лікарю Миколі Демидовичу Фаненку, якого я знав дуже добре. Це був і мій лікар, і він і поет, і перекладач, але була така виняткова, культурна, освічена і доброзичлива людина. І він, на жаль, помер уже. То в нас в аспірантурі колись навчалася його донька Оксана Фененко. Я спитав Оксани, чи немає у батьковій бібліотеці оцей книжечки «Зоряний інтеграл». Вона каже, вдома немає, я поїду на дачу. А дача в Гливасі була в нас теж. Через кілька днів вона каже, Сергію, я знайшла не тільки оригінал збірки Ліни Костенко з її правками «Зоряний інтеграл», а ще ось і оригінал «Останні історії хвороби і смерті Володимира Сосюри». Це унікально. І вона передала мені, тобто для архіву, відділу рукописів Інституту літератури, оригінал це зберігається саме там. Це було для мене підставою, оскільки Микола Демидович, він був і освіченим, і не тільки високоуродовним лікарем, а й патріотом. Всі історії хвороби він писав, звичайно, українською мовою. От. Він все описав так, як воно було. От. І тому я у цій своїй роботі, це останній розділ моєї монографії, от, я широко цитую цю історію хвороби і смерті Володимира Сосюри. Ну, це, мабуть, можна тепер от продовжити, от такі, як кажуть, те, що було насправді, бувальщини і легенди, які створювались про Сосюру, тому що, ну, за радянських часів якого ми знали Сосюру? І, чесно кажучи, ми не дуже любили його читати у школі, так як він подавався. І сьогодні ми відкриваємо для себе зовсім іншого митця, людину, українця, зовсім іншого. Це українець, це 100% такий українець, це ж з Донбасу.
У 2013 році я їздив у Дебальцеве. Там був фестиваль щорічний «Срібні дзвони». От, я був там в журі, от, їздив я із правнуком Олексієм Сосюрою і його сестрою Лесією Сосюро. От, і там освячували місце для пам'ятника Сосюри. Там була перша леді, пані Людмила Янукович, от, священник отець Мирон. Ну, і ще така, потім мер запросив нас на фуршет розкішний у його в залі міськради. От, і це я вам скажу, що я вперше в житті проявив свій авторитарний характер. Я взяв все в свої руки. Я побачив, що вони не те, що не погано, зовсім не знають це все. І я за ці 40 хвилин цього фуршетного обіду, ну, не нав'язував, але сказав усе, що тільки треба було сказати. Що навіть пані Януковичка пробувала говорити українською мовою. А отець Мирон підійшов до мене і каже: «Сергій Настасович, я ж ваш, я з Прикарпаття». Кажу: «А що ж ви служите московській церкві?» «Ну це поки що так, поки так, да, бачите, так». Я до чого веду? Що я в Лисичанську навіть говорили про те, щоб мене почесним жителем Лисичанська брати. Я був у Донецьку і Луганську. Всюди я виступав виключно українською мовою. І ніколи, ніде, я казав, що не мав я ніякого конфлікту ні з ким. Навіть я, коли я заявляв, що я вас українізую поезією Сосюри, а не законом про мову, що були ми в музеї якоїсь шахти, там інженер, пенсіонер пробував вести екскурсію мені українською мовою, я кажу: «Ну, розказуйте так, як вам ближче до душі». «Так, я буду говорити по-українськи, от, буду учитися». «От учиться, бачите, хай вас Сосюра научить». Отак, так що Сосюра для Донбасу. До речі, найбільше Іван Дзюба звідки? З Донбасу. Світличний, з Донбасу. Та господи, я зустрічався з тими дисидентами із Донбасу, чи не буду називати прізвища цих багатьох людей, це зовсім окрема тема. От. Але єдине прикре те, що, ну як вам сказати, не те, що ми мало приділяли увагу Донбасу, а надто, у нас було таке делікатне ставлення, делікатне, бо у всіх постановах, у рішень у нас сказали, щоб у тим усім було гарно, і тим, і тим, і тим, а про українців, та ми якось так, ми якось перебудемо. Та ні, не так. Ми титульна нація. От. І я коли, наприклад, був у Луганську і показував там якийсь музей, кажу: «Ви подивіться, ось Володимир Даль, його праці лежать. Праці. А як його літературний псевдонім Володимира Далі? Козак Луганський». Кажу своїм колегам-письменникам: «Ви подивіться, які студенти. Це ж козаки, високі, стрункі. Ну це такий тип українця центральної України. Це ті переселенці, які з центральної України поїхали на Донбас. Це не ті, що нашилися туди післявоєнний. На відбудову, да, Донбасу. Який вже тоді зробили таким Донбас, як вони його зараз подають. Та ж Сосюра пише в третій роті, ви читали, де він пише, коли збиралися батьки, от, яка лунала українська пісня. Тому що українці, про українство присипалося навіть у... Ну, ми, мабуть, да, на цьому повертаємося до того, що Сосюра, незважаючи на той тиск і на ті божевільні, в які він потрапляв, він був активним борцем за українську мову. А на початку 60-х років, коли почали нищити тиражі, зменшувати тиражі україномовних видань, Сосюра пише страшенне, він пише послання міністру культури Бабійчуку, він пише епіграми на керівників Держкомітету по пресі, бо він бачив, як скорочуються тиражі україномовних видань. І після моєї публікації «Розстріляного безсмертя» у журналі «Вітчизна» один тодішній чиновник Павло Гурович Воробйов змушував спростування
в журналі, бо там він згадувався у поемі «Розстріляне безсмертя», що він різав українські тиражі. І мені редакція сказала, ну, спростуйте, підтвердіть. Так я йому написав, провів дослідження, написав таку статтю, відповідь, на жаль, воно не збереглося, але навів епіграми. Я від душі, небезпека, нашій мові знову загрожують ножі. Ріжуть Воробйові українські тиражі. Воробйов, Павло, ще є щенята зінські на злокультурі. Українські живуть як тля на цій землі. І Воробйов, і Ковалі. Воробйов і Коваль – це заступник. Та врешті-решт, я любив збирати не тільки анекдоти, а й бувальщини, чи про Остапа Вишню, чи про письменників. І мені розповіли таку бувальщину про Сосюру. Це початок 60-х років. У спілці письменників проводяться збори, сидять в президії. І голова спілки письменників Гончар сидить, Тичина, Бажан, Рильський, а Сосюра сидить у залі. Він не був дуже популярним. Його не обирали ні до президії, ні до президії, ні до з'їзду, ні до плену. Да, бо він був непередбачуваний. От. І от виступали всі, врешті наприкінці виступає представниця ЦК Компартії України, яка-то дама. От. І починає говорити по-русски. Всі мовчать. А Сосюра із залу каже, дозвольте вас запитати, спрашивайте, що вам треба, а чи не можете ви говорити українською мовою? Всі зацепеніли за ним, каже, нічого, потерпіте. Сосюра відповідає, так скільки, ми вже 300 років терпіли, скільки ж нам ще терпіти? Бомба. Точно, що бомба. Бомба. Отакі Сосюра непередбачувані. Ну от дуже хотілося, щоб ви сказали за ту нагороду, яка стала, ну, так би мовити, вам уже подарунком від самого Сосюри. Ну, в переносному значенні, звичайно, цього моменту, тому що у вас є нагорода Сосюри, і вона так і називається «Любіть Україну». От за яких обставин ви її отримали? І взагалі, що вона для вас значить? Ну, я маю дві нагороди сосюринські. Перша – у 2000 році я одержав від Луганської обласної адміністрації значка, правда, там немає, за видану мною збірку у видавниці «Український письменник» «Розстріляне безсмертя». Окрема така збірочка є. Я був вперше в Дебальцевому, я подарував для музею навіть мініатюрну таку збірочку «Україну англійською мовою «Любіть Україну», яка видана у Нью-Йорку у 51-му році, до речі, з передмовою Івана Багряного. Оце коли Сосюру побили, так там одразу, до речі, одночасно, майже в один і той же день, правда, надрукувала свою цю розгромну статтю про Сосюру, а газета «Нью-Йорк Таймс» надрукувала свою статтю, що правда б'є по своїх. От. А друга премія «Любіть Україну» мені вручена була уже в якому ж це році, я вже не пригадую. Ну, це вже від газети «Літературна Україна». За мій сосюринський доробок, бо я видав, я мене десь треба дивитися бібліографію, бо в мене десь близько 20 видань є творів Володимира Сосюри. Ну, кілька десятків публікацій. І от газета «Літературна Україна», яка є засновником цієї премії, вручила оцю дорогу, найдорожчу для мене нагороду. Так, як ми вже сказали, що Сергію Анастасовичу про Сосюру можна говорити дуже довго і написати цілий цикл передачі, того, мабуть, буде замало, тому що він ще вивчається. Я знаю твори, які не знають, як ви кажете, що вони десь загублені. Їх ще треба знайти і додати до видань, які ми знаємо. Але на сьогодні Сосюра прозвучав наскільки актуально,
і наскільки патріотично, що я знаю, ви його видали вже у по-новому, і саме це видання, воно надзвичайно ціниться нашими захисниками на фронті. Трошечки про це видання. Ну, у 2014 році я заснував таку серію «Бібліотека українських воїн». От. І найперше я видав «Кобзарик» Тараса Шевченка, малий формат, в такому строї, як кажуть. Ну і серед тих проспектів я не міг не побачити поезію Володимира Сосюри. І ось у 2018 році вийшла така книжечка «Єдиний примірничок є у мене». «Всім серцем любіть Україну свою». Да. Дотепер було у мене два примірники. Приїхав у Карапиші в магазин, а там жінка. Я довідався, що її прізвище Сосюра, що її син Сосюра на фронті. Та я вже другий примірник переслав йому на фронт. Хай цей хлопець перемагає із сосуринською поезією. Бо тут і вірші, крім «Любіть Україну», тут є і вірші 18-19 року. Ось «То не вітер віє із тьми домовини, то не сови будять помертвілий край. Чую плач і стогін з милої України. Знов москаль мордує мій коханий край. Плаче місяць в травах, дощ хатини мочить, стогне вітер в ставнях, криші розгорта. І в сльозах кривавих думи моєї ночі, і в сльозах кривавих воля золота. Гей, ти край зелений, гей, багнет блискучий, вже в свій край холодний утіка москаль. Скоро встане сонце, і загинуть тучі, як загине в серці чорних днів печаль». Червень 1919 рік. От, ось вірші написані в Проскурові. Ну, те, що сьогодні нам болить, те, що болить, сьогодні піднімає наших бійців. А ось цей вірш, який я любив, він був передрукований, це чи не єдиний вірш. «Ми любимо на словах будь сильними душею, ми любимо на словах кохати рідний край і кров'ю обливати власною своєю борні безкрайний шлях, борні німий очай». Ну і так далі. Це зима 1919 року, станція Знам'янка. Це із тої збірки, очевидно, пісні крові, яку я мрію відшукати. Те, що попереду, воно має так бути. Ой, має ж так бути, звичайно, має. Я ніколи не вживаю того терміну, що рукописи не горять. Я боюся, для архівів цей термін не можна застосовувати, вживати, тому що я знаю, от де пропала трилогія «Третя рота», де я можу записати, давати, де пропали архіви. Ну добре, то на ту Другу світову війну ми списуємо, що в Харкові, коли в 34-му році інститут Тараса Шевченка переїжджав до Києва, то із своїх архівів вони залишили в Харкові, в бібліотеці Короленка, архіви і Сосюри, і Панча, і Хвильового, і Михайличенка, і Заливчого. Це кілька тонн архівів залишили там. Є акти, як я кажу, ключик від золотої валізи, золотий ключик від тої валізи зберігся. Є акти, перелік того, а архівів немає. Архівів немає. Тому архіви – це річ і цікава, і водночас і сумна, І болюча, і я, коли журналісти пишуть, що я там відкопав в архіві те-то, ну, чоловіче добрий, то я іноді кажу, ти знайди в підвалі, чи на горищі десь відшукай. І з трьома поколіннями родини Остапа Вишні я дружив, нарешті внуки передали архів Остапа Вишні. Ти, я кажу, з спадкоємцями, чи із... Колись Олесь Гончар, десь я був за півроку до його смерті вдома в нього, і він каже, я хочу з вами порадитися. Кажу, якщо може бути радником, то радитися. Він відійшов від журнального столика, де ми завжди сиділи, пішов до письмового столу, відсовує шухляду, каже, тут всі щоденники мого життя, творчого. Що я маю з ними робити? Кажу, Олесю Терентійовичу,
щоденник Тараса Шевченка в Інституті літератури у відділі рукопису, який я очолюю. Архіви Шевченка, вся класика у нас. Там місце і вашим щоденникам. Але ж я хочу написати спогади. То давайте, може, на диктофонії. Я, оце я, папір, настільна лампа, оце моє. На жаль, він скоро помер. Скільки я не говорив з дружиною і з родиною, мені прикро. На основі тих щоденників видано 3 томи. Це супер унікальні документи епохи і розкриття особистості Гончара. Коли я зараз читаю, якийсь кокотюха обливає грязю Олеся Гончара чи деякі інші скорописателі, от мені стає прикро. На чому вони виросли? Що вони... Там, Господи, чи про Шевченка, чи про Франка, чи про Франка, чи про Лесі Українки. Ми надзвичайно багата нація, культурою, не тільки землею, а й культурою. От. Але, я кажу, треба це належно цінувати. А щоб цінувати, треба його зберігати. Які я контейнери перевіз із Америки, з Канади, із Росії. Навіть в 2011 році мені пощастило дипломатичну пошту із Петербурга переслати унікальні архівні документи, які зберігаються в Інституті літератури. І все це перше джерела. Це джерела вічності. Бо чого не було в документах, того не було в історії. Так говорили древні. Поезія Володимира Сосюри – це класика не тільки українська, а класика європейська, а можливо і світового масштабу. Тому що не кожний поет так міг заглибитися в історію, як заглиблювався Володимир Сосюри. Здається, не маючи вищої освіти якоїсь філологічної, він справді знав цю історію і переймався. І навіть, я пригадую рядки, печальний образ України я бачу в тьмі тисячоліть. От. І тому і не випадково з'явився вірш «Любіть Україну». Не випадково саме в 44-му році, коли він бачив, що наступив перелом у Другій світовій війні, і Росія, його відчуття, інтуїція, що вона скоро оце припише собі, оці подвиги, переломи. Він відчував це. Його поетичне серце було наскільки чутливе, що і він прокричав на весь світ: «Любіть Україну, бо без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами». Любіть
хай буде.